Заохочення людей до прекрасного, благородна місія митців, завдяки яким в наш буремний світ, сповнений зла, лихоліть та пороків, привноситься частина божественного. Саме такою працею і займався наш герой. Франц Ксав'єр Моцарт. Слава Україні! Наймолодший син Вольфганга Амадея Моцарта. Музичну освіту отримав у таких відомих композиторів, як Антоніо Сальєрі, Йоган Гуммель, Зігмунд фон Нойкомм, Йоган Георг Альбрехтсбергер, Франц Ксав'єр Зюсмайер. Попри неабиякі здібності та чудову музичну освіту, Франц впродовж всього життя знаходився в тіні батька, любов до якого зберігав до останнього подиху. 1808-го переїхав до Львова. Служінню на благо міста Лева він присвятив майже 30 років життя. Викладав музику в маєтках відомих родів Галичини – Сапєк, Чарторийських, Янішевських, Потоцьких. Давав численні концерти разом з віртуозами свого часу – Карелем Ліпінським, Жаком Феріолем Мазосом та іншими європейськими зірками. 1826-го створив професійне хорове товариство Святої Цицилії, яке 5 грудня того року у соборі Святого Юра виконало реквієм на честь 35-ї річниці смерті Вольфганга Амадея Моцарта. Товариство Святої Цицилії стало першою спілкою європейського зразка, учасники якої фактично сформували високу музичну культуру в місті, улюбленому всіма українцями та його іноземними гостями. Франц Ксав'єр Моцарт. Слава Україні!